Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 35 дітей з села Манаїв Зборівського району навчатимуться в навчальних закладах у сусідніх селах району. Таке рішення прийняли члени комісії обласного управління освіти, повідомила начальниця цього управління Ольга Хома. 20 дітей навчатимуться в школі села Оліїв, інші – в початковій школі села Гарбузів, яка більше року не працювала через малу кількість учнів. Також, за словами Ольги Хоми, у цих школах працюватимуть 9 педагогів села Манаїв. Дітей довозитимуть до навчальних закладів шкільним автобусом. Нагадаю, сьогодні близько 2-ї години в школі села Манаїв виникла пожежа. Вогонь знищив покрівлю даху, меблі, стелю та стіни 2-го поверху, шкільний інвентар, приміщення спортзалу та комп'ютерного класу. Загальна площа пожежі 600 метрів квадратних, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Гасили вогонь 15 рятувальників за допомогою 2 автоцистерн та 2 тракторів з бочками, якими підвозили воду. Ліквідувати пожежу вдалося за 5 годин. Травмованих немає. В 1-й годині 29 хвилин поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Манаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Завдяки вмілим та рішучим діям пожежників, пожежу було локалізовано та ліквідовано о 6:35. Зараз поліцейські встановлюють суму збитків і причину пожежі. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Наразі в правоохоронців є декілька версій, серед яких підпал та порушення правил пожежної безпеки. Події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Передбачає позбавлення волі від 3 до 15 років. Зараз в селі працює наш кореспондент Діана Ярошенко. Вона спілкується з директором школи та місцевими жителями. Більше про це дивіться о 19-й годині. 717 шкіл Тернопільщини, де діє програма нової української школи, готові до початку навчального року. Не готова в області одна школа у селі Манаїв Зборівського району через те, що сьогодні там була пожежа. Про це повідомила начальниця управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. Всього з 1 вересня у новій українській школі на Тернопільщині навчатиметься 23 881 учень, каже Ольга Хома. Сьогодні наша знімальна група побувала у тернопільській школі номер 24. Ми знаходимося у тернопільській школі номер 24. Цього року в умовах нової української школи тут навчатимуться 326 учнів у 4 перших та 5 других класах. Це Ірина Перепелиця, вчитель 1 класу, показує, як вона облаштувала класну кімнату за вимогами нової української школи. Щодо оформлення класу, я можу сказати, що у нашому класі є кілька осередків. Ось один із осередків – це математичний, в якому дітки можуть засвоювати одиниці вимірювання, також вивчати і запам'ятовувати фігури, ось вони так зображені кольорово, красиво. Також один із осередків – це є мовний осередок, можемо бачити частини мови. Один із осередків – це, звичайно, осередок для відпочинку дітей. Він включає в себе ось такий чудовий інтерактивний коврик, на якому діти можуть гратися, на якому діти можуть відпочивати, розвиватися. Також на цьому інтерактивному коврику у нас відбуваються ранкові зустрічі, як один із елементів нової української школи. Ось за допомогою таких цікавих фішок. Кожного ранку дитина підходить і піднімає таку квіточку. Я хочу дізнатися про, або у мене такий настрій, або привітайся з друзями за допомогою долоньки. І ось ми можемо, сидячи на цьому коврику, здійснити такі чудові привітання. Кожна дитина у нашому класі і у системі НУШ має портфоліо. Портфоліо – це представлення учня, це його здобутки, що він вміє, що він знає, чим цікавиться дитина. Ось, наприклад, портфоліо має кілька таких розділів. Моя сім'я, мої роботи творчі, також є розділ ось моя творчість, тут є ліплення і малювання, і аплікація. 36 учнів 2-го І класу навчатиме Ольга Олійник.
Кожна дитинка нової української школи має елементи Lego Duplo і Lego System. Ось ми маємо Lego Duplo, це є набір із 6 цеглинок. Ось такі цеглинки має на кожну дитинку, маємо такий комплект. Також діти використовують ці Lego Duplo на різних предметах, і на українській мові, і на математиці. Кожна дитинка має такий контейнер, містимо бокси, в яких вміщуються абсолютно всі матеріали, які потрібні діткам для роботи. Ми маємо і альбоми, маємо фарби, пластилін, шнурівочки, навіть також ми використовуємо і макарони, і різні крупи. Маємо класні помічники, відповідно, вже з юного віку намагаємось дітей привчати до якоїсь відповідальності за якусь ділянку роботи. Маємо і медичний патруль, десь допомагають дітки, якщо виникають такі ситуації, десь дитинку провести медпункт. Маємо помічник вчителя, десь потрібно якісь матеріали роздати. У школі є 11 груп продовженого дня. Цього року планують відкрити ще одну. Під час роботи групи продовженого дня діти велику кількість часу повинні проводити на вулиці. Це від 1,5 години і більше. Ми працюємо за тематичними тижнями. Ми продовжуємо ту саму тему, яку вчителі розвивають під час уроку, а ми її проводимо на групі продовженого дня. В нас вона більше несе такий дослідницький характер. От, наприклад, коли в нас є тема «Чому падає дощик?», вчителі не можуть вийти на вулицю, тому що в них є урок, а ми можемо вийти з дітьми на вулицю і дослідити, чому падає дощ, як рухаються хмари. Директор школи Ігор Каразія каже, у цьому навчальному закладі за програмою нової української школи діти навчатимуться другий рік. Закуплені абсолютно всі нові парти. Це порядка 200 тисяч. Дидактичні матеріали закуплені, це біля 62 тисяч. Також ще чекаємо. Це вже піде з міського бюджету. Чекаємо ще техніку, тобто комп'ютери, можливо, ноутбуки. Та нова українська школа діє, напевно, що в цілій початковій школі, тому що вчителі не стояли на місці, вони працювали. І відповідно, то, що зараз десь там пропонується оце з нової української школи, ми вже давно робимо і в третіх класах, і в четвертих. І далі будемо продовжувати робити. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На облаштування нової української школи на Тернопільщині цього року виділили субвенцію 34 мільйони гривень, каже Оля Хома. Нова українська школа – це частина освітньої реформи, за умовами якої школярі мають навчатися через діяльність. У 2017-2018 навчальному році 100 шкіл тестували новий стандарт. У 2018 році за програмою нової української школи навчалися учні перших класів, а з 1 вересня 2019 року навчатимуться учні перших та других класів. Сьогодні о 10-й годині працівники Нацполіції області вшанували пам'ять правоохоронців, які загинули під час служби. Вони поклали квіти до монумента загиблим правоохоронцям, який знаходиться на вулиці Злуки в Тернополі. Виповнюється завтра 3 роки, як загинули в Борщові наші колеги Рудик Саша і Чернятинський Андрій. Загинули при виконанні службового обов'язку, знешкоджуючи злочинця. Залишилися маленькі діти, залишилися жінки вдовами. Непоодинокі факти подібні в інших областях. І не дивлячись на те, що проходить операція Об'єднаних сил на Сході, і на Сході кожен день, кожен тиждень, кожен час наші колеги ходять на межі життя і смерті, помирають і гинуть наші співробітники, колеги і в простому мирному житті, знешкоджуючи злочинців, виконуючи свій службовий обов'язок. Радно, що кожного року ми збираємося в цей день, вшановуємо пам'ять, кладемо квіти, але це лише маленька частинка тої поваги і нашого вшанування, яке ми можемо покласти до їх пам'яті. За часів незалежності України загинули також такі працівники правоохоронних органів області. У серпні 1992 року під час знешкодження групи озброєних злочинців загинув капітан міліції Зборівського відділу Михайло Недогін. У липні 1995 року під час оперативних заходів смертельне поранення отримав оперуповноважений карного розшуку Аркадій Гудак. Під час миротворчої місії в Косово у березні 2008 року від осколкового поранення помер старший лейтенант внутрішніх військ
Ігор Киналь. Рядовий Андрій Дрьомін загинув під Іловайськом Донецької області у серпні 2014 року, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. На всій території України за роки незалежності під час виконання службових обов'язків загинув 1671 правоохоронець. З початку бойових дій на Донбасі 455. Про це сьогодні повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Всеукраїнський день вшанування пам'яті загиблих правоохоронців відзначається щорічно 22 серпня згідно з указом президента 1996 року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.